До столиці Буковини прибув Петро Порошенко, із міста, яке стало черговий раз героєм. Минулими вихідними в Одесі спалахнули сутички за незалежність держави між українськими та проросійськими мітингувальниками. У результаті тих подій загинуло близько півсотні людей. В Одесі політик зустрівся з пораненими та навіть здав для них кров. На його думку, відповідальними за всі події на Чорноморському узбережжі є керівники місцевих органів внутрішніх справ та Служби безпеки України. Які мали зупинити кровопролиття, які мали прибрати людей зі зброєю з вулиць, які мали відповідним чином відреагувати на озброєних молодиків, які з самого початку акції згори торгового комплексу «Афіни» відкрили пістолетний автоматний вогонь. Щодо президентських виборів, які відбудуться 25 травня, Порошенко каже, потрібно зробити все можливе, аби другого туру не було, оскільки його найбільше хочуть Володимир Путін та вороги держави. Політик також виступив перед буковинцями на Соборній площі. Він закликав кожного жити по-новому і будувати кращу державу, яка народилася 20 лютого під час протистоянь у Києві. Нову країну, де немає місця корупції. Нову країну, де будуть чесні і справедливі суди. Нову країну, де буде демократія і не будуть бити людей, якщо вони виходять з мирними акціями протесту на українські майдани. Нову країну, яка має світле майбутнє. Незважаючи на дощ, на Соборну площу прийшло кілька сотень буковинців. Були й чернівецькі політики. Зокрема, Віталій Михайлішин прийшов сюди з сім'єю. Мені що подобається те, що він за те, щоб люди жили краще, і те, що наша Україна буде одна з найкращих економічно розвитих держав в світі. Я в це вірю. На завершення звернення Петра Порошенка буковинці заспівали гімн України та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих в Одесі і Слов'янську.